Сім'я Наталі витрачає на харчі майже 700 гривень на місяць. Прогодувати родину на мінімальну зарплату нереально, каже господиня. Її спільний дохід повинен бути 6 тисяч. От на нашу сім'ю 4 чоловік. Менше – це, в принципі, дуже виходить так. Впритык. Наталя, мати двох дітей, плануючи родинне меню, намагається збалансувати вміст гаманця і поживність продуктів. Жареную картошку, шашлик, котлети. Я стараюсь, щоб кожен день змінювати їхнє меню. Обязательно это первое. В обед это они едят или суп, или борщ. Завтракают, поскольку старший молочное не ест, он кушает просто кашу, либо это с мясом, либо с сосиской. Ужин тоже что-то второе. Поскольку он любитель мяса, то мясо у нас присутствует всегда. Диетологи із вибором жінки погоджуються. Кажуть, дитяче харчування має бути збалансованим, а продукти – якісними. Нестача необхідних речовин погано впливає на здоров'я та розвиток їхнього організму. Для дітей, особливо для ростучого організму, в раціоні повинно бути достатньо всіх складових частин. Тобто того кальція, і калія, і магнія, і всіх-всіх складових частин. Чому? Тому що якщо чогось не вистачає, то йде нарушення окисновідновних реакцій, нарушення циклу Кребса. І тоді в організмі дуже багато образується проміжуточних таких продуктів розпаду, індолів, скатолів, це токсини. І вони в свій час визивають різні захворювання, токсично діють в першу чергу на головний мозок, діти починають погано вчитися. Кількість необхідних речовин та елементів в перерахунку на продукти Мінохорони здоров'я закріпило у нормах харчування дітей, окремо для 5 вікових категорій. Щоправда, із показниками, що передбачені споживчим кошиком українців, вони не співпадають. Якщо яєць, риби і твердого сиру законодавець дозволив малечі їсти більше, то решту продуктів обмежив. Хліба пшеничного в споживчий кошик для 7-річної дитини на рік поклали трохи більше 51 кілограму, в нормах МОЗ – 54. Макаронів, круп та бобових – 20 і майже 29 відповідно. Овочів і зелені, на думку законотворця, дитина має з'їдати 109,3 кілограми, а лікарів – не менше 126. Фруктів – неповні 61 і 90 відповідно. М'яса в споживчому кошику – 36,7 кілограми, в нормах МОЗ – 54. І молока – 82 літри на рік, проти 108 на переконання медиків. Востаннє споживчий кошик українців переглядали 14 років тому. А саме на його основі і досі обраховують рівень мінімальної зарплати та пенсії. Експерти відзначають, в Європі вважається нормою, коли на харчі родина витрачає до третини свого бюджету. В Україні ж за статистикою більше 60%. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта».